Вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейреш. Саш, нарешті, раді вас бачити. Привіт. Да, привіт. Користуючись нагодою, вітаю щиро наших захисників та захисниць з тим державним класним святом. Хочеться побажати одного – сил витримки і пошвидше повертатися додому цілими, неушкодженими, а рідним – не втрачати віри. Саш, давайте почнемо з того, що, на превеликий жаль, день сьогодні – такий собі. Росіяни вдарили масовано авіабомбами по місту Запоріжжя. Є влучання в багатоповерхівку, є загиблі люди. Скажіть, будь ласка, чи будуть якось збивати, зрештою, ці російські сушки з цими кабами? Ну, бо це реально пишуть люди, що просто неможливо вже. Дивіться, ми вчора, в принципі, дивилися ситуацію по Запоріжжю, і воно випадало, що на Запоріжжі саме з питань авіаударів зараз буде певне загострення. На жаль, у Запоріжжя зараз не найтихший період. Тобто буде зараз певний період такого саме загострення. Це перший нюанс. Другий нюанс – з приводу кабів і сушок. Сушки там взагалі окрема тема, по ним і так працюють максимально, наскільки це можливо. Там буквально вчора випадало, що нами щось, знову ж таки, планується пов'язане з кабами і їх місцем перебування цих кабів, щоб вони там більше не перебували. Тобто нам дешевше не збивати каби, які дуже важко збити, а фігачити десь по якомусь складу. І якоїсь інформації про цей склад або про ці склади ми вже володіємо. Тобто це лише питання підготовки. Це так само, як ми з вами і у вас на каналі, на інших каналах, мене тоді питали за іранські ракети. Я казала, да, щось-то полетить з іранських ракет, але потім ми вгатимо і все. Оце от з кабами приблизно так само виглядає розклад. Да, вони літають, ми знаємо цю проблему, зараз, є володіння певною інформацією для того, щоб їх просто не було. Все, от якось так воно буде працювати. Приблизно. Бо з одного боку, правда, ми закрили, по суті, питання щодо іранських балістичних ракет, але з іншого боку, каби. Зрештою, Саш, як ви бачите, Запоріжжя в жовтні? Які основні загрози? Чи можуть росіяни ближче підійти до міста? Саме про жовтень питаємо зараз. Щоб прямо дуже близько підійти, чи якась така історія, ні, але загострення дійсно по пажу мечів знову падає. Тобто це більше про обстріли, про обстріли міста, от десь більше в такому ключі. Просили наші глядачі спитати щодо Запоріжжя таке. Нещодавно глава Запорізької ОВА Федоров домовився з американським штатом Пенсільванії про будівництво певних об'єктів, це відкрита інформація. Знову ж таки, глядачі просять таке спитати. З одного боку ми там домовляємось там відкривати об'єкти, але з іншого боку прилітають каби. Чому нам не дали літаки, щоб, умовно кажучи, збивати ці сушки, а замість того, як люди кажуть, будують об'єкти і на цьому хочуть певні кошти відмивати. Чи так це, як, власне, вважають люди? От давайте так. Бо не зрозуміло. Тобто, Саш, тут головне в чому полягає? Що, хочуть побудувати, щоб, мовляв, відмити? Відмити у нас хочуть завжди, якщо ви думаєте, що на передаванні нам літаків ніхто не наварив бабла. Друзі, навіть там наварили бабла. Це очевидна історія. Просто питання, хто відмиває, будівництво чи оборонка. А відмивають абсолютно на всьому. 100 тисяч снарядів прийшло, і все одно бабки відмили, щось продали, щось. У нас, на жаль, така реальність всередині країни. З приводу домовлянь і будівництв, я бачу домовляння. Але я не зовсім розумію, як заходить інвестиція, бо в мене скоріше складається враження, що початки якихось забудов відбуваються за наші гроші, які потім нам мають компенсувати, а не за гроші, які зайшли як інвестиція. От у чому момент. Тобто, бо в мене гроші із подомовлянням, вони по перевернутому рицарю у пентакли, коник ще не доїхав. Це або десь хтось чув звіни і не второпав дивін, чи тільки домовилися і ще нічого не почали будувати, а вже влаштували кіпіш, або будується це за кошт внутрішній, який потім буде компенсуватися по закінченню війни. Тобто тут ось така історія. Якось воно прямо з тим, що вже відмили, вже отримали, вже відмили, в мене не б'ється. Зрозуміло. Чи можуть бути удари
по Канівській гідроелектростанції. Ворог диявола дійсно планує щодо Канівської ГЕС, але має на зараз по відношенню до цього, до цих планів, до цього диявола вісімку мечів, тобто певну заблоковану позицію. Скоріше за все, це, ну, це питання часу. Це не прям про зараз, це про питання можливості ворога за, ну, завдати удар. А поки такої можливості на сьогодні немає. Сьогодні немає. Добре. Чи не бачите масових руйнувань, затоплень, знову ж таки, в ключі Канівської ГЕС? У нас є взагалі проблема з тим, що вода у нас з розкладів нікуди не ділася. Але коли ти дивишся окремі ГЕС, в них є перманентна загроза, але, знову ж таки, я не бачу так, щоб це прям було як, ну, як от з Каховською. Бо знову я вже пояснювала і пояснюю ще раз, що просто влучанням в певні споруди, ракетами, дуже важко зруйнувати інфраструктуру, яка розрахована на більш серйозні удари. Це має бути диверсія зсередини, це має бути мінування зсередини. Ну, коротше, це має бути якісь диверсійні дії, бо Каховську ГЕС підірвали саме із середини, а не влучанням ракети. Ну, це така історія. Да, якісь руйнування можна нанести, але в такому випадку воно не буде мати такого суттєвого масштабу, да, в такому ключі. Коротше, тут ще, ну, є технічна сторона. Увесь минулий тиждень нас лякали тим, що Росія може завдати удар по наших атомних об'єктах. Зараз щось змінилося, от як ви думаєте, все-таки, може, чи якось вдалося це відвернути, чи все-таки ні, це неминуче? Тут скоріше готувалися, мабуть, якісь більші диверсії, бо в мене те, що вказує на прямий удар, воно в мене виходить хитро. Воно в мене виходить більше диверсійно-провокативно, аніж, знову, аніж так, що завдасть серйозних руйнувань. А диверсійних планів вони не полишили. Це, знову, відстроковано. Диявол нікуди не пішов, він перевернувся. Тобто просто зміна планів. Ну, я знаю по попередніх наших ефірах, що до вселенської змови ви, ну, так собі ставитеся, але, ну, да. Але на просторах інтернету є таке, що нібито Сполучені Штати домовилися із Китаєм, що, типу, вони віддають Тайвань, а Китай тисне на Рашку, щоб та не завдавала удару по атомних об'єктах України, ну, і взагалі, в принципі, не розширювала зону бойових дій. Наскільки це може бути правдою? Класно вони домовилися про нерозширення зони бойових дій, тому Ерефія там тисне на Вовчанську, на Куп'янську, лізе на Курахове, не залишає спокою Покровськ, активізується по лініям фронту, далі тероризує Запорізьку ГЕС. Якось хіровато вони домовилися, вам не здається, в цій теорії змови? Ну, змови оцієї такої глобальної. І віддати Тайвань, враховуючи те, як Штати себе ведуть по відношенню до Тайваня, чим цікавий Тайвань? Тайвань виробляє мікрочіпи, схеми, усіляку, дуже важливо таку історію. Вони монополісти у цьому питанні. Хто дружить з Тайванем, той має сучасність. От чому Китаю так сильно потрібен Тайвань. Штати не дурні. Домовлятися, вибачте, за навіть за рахунок там України якимось чином на те, щоб позбавити себе партнера у вигляді Тайваня, який фігачить тим чіпи, на яких побудована вся технічна частина Америки, ну це, ну, нереалістична вже історія. Це абсурдна історія. Вони, я не виключаю того, що є якісь певні домовляння, безумовно, але вони звучать явно не отак, от як ми з вами зараз проговорили. Бо воно не працює. Якби воно працювало, Ерефія би зупинилась би. А Ерефія на Донецьку, і не тільки на Донецьку, не зупиняється. Питання зняті. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі.
Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся. Пишіть мені, будь ласка, запитання. Знову ж таки, люди нам пишуть, чи можуть росіяни модернізувати свої каби так, щоб ці авіабомби діставали до Одеси. Мається на увазі, щоб ці літаки підлітали через Чорне море. Вони там говорили про це, росіяни, що вони якось будуть модернізувати свої авіабомби. От, і якраз із-за цієї модернізації, ми вчора дивилися модернізацію, по-перше, у них технічних можливостей, да, на модернізацію у них є можливість, але вона не в тому обсязі. Я маю на увазі, в якому це буде масове виробництво. У них є якась проблема, і вона випадала з масовостю модернізації цих кабів. Тобто це буде обмежена якась кількість. Знову ж таки, ми говоримо про те, що ми будемо зі своєї сторони робити так, щоб чисельність цих кабів, ну, суттєво зменшувалася. Тому, і там, я ж кажу, ми щось цікаве там готуємо з приводу тилових ударів, воно вилазе постійно. І ми бачимо цю роботу, а там і далі буде. Тобто це не кінець. Ну, просто, напевно, чекаємо, може, 7 жовтня подарунок. Може. А там, до речі, про 7 жовтня в мене випадало, що в зазорі трьох діб 2-3 дні цього періоду, там щось теж цікаве має бути. Може, скоріше, ну, щоб... за все, не на сам прям, а або за день, або за пару днів після, або, ну, якось отак. Ну, я хотів сказати, що, ну, щоб аж землетрус стався. Так хочеться, щоб було. Ну. Як мінімум. Антоніна, наша підписниця, пише, що в неї син та зять зараз в районі Покровська, дуже хвилюються і питають, чи будуть росіяни просуватися далі на Покровське саме, чи можуть там окупувати розвиток подій довкола міста і цього напрямку. Планів вони не полишають з приводу Покровська, в бік Покровська рухатися вони однозначно будуть, вони не полишають цих моментів. Ми ще з вами на напрямку до Покровська побачимо захисну позицію зі свого боку, намагання заблокувати ворога, дуже серйозні сутички, це, ну, прям для того, щоб ворога полишити у підвішеному стані. Тобто буде зараз робитися все для того, щоб ворог не доліз до Покровську. Британське видання Financial Times пише, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден може погодитися на членство України в НАТО до кінця своєї каденції, тобто до січня 2025 року. Але по принципу членства Західної Німеччини, яке тривало понад 30 років до моменту падіння Берлінської стіни і при воз'єднання західних та східних регіонів. Чи відповідає це дійсності? Видання Financial Times, з одного боку, авторитетне видання. З іншого, як знаєте, в нас дуже часто кажуть, ой, та то там та західна преса вся продажна, вона лише нас лякає. Це повернення, до речі, це повернення, бо це карта ностальгії, це повернення до якихось розмов чи домовленостей, про які вже мова йшла. Я так підозрюю, можливо, подібний план або подібна історія вже обговорювалася в кулуарах Білого Дому і з Байденом в тому числі. Зараз вони прокрутили, що ці чутки, вони є підставними. Тобто ці розмови дійсно ведуться. Вони велися, скоріше за все, затихли, бо карта ностальгії диявол з якихось причин. І зараз до них знову повернулися в рамках можливої колесниці, тобто можливого варіанту, да, там якихось, можливо, гарантій безпеки, якоїсь такої історії. Чи є у нас шанс на якусь подібну штуку? Так, випадає паш пентакли. Тобто це дуже ймовірна історія, дійсно дуже ймовірна історія. От, але питання у тому, в якому ми будемо стані по дев'ятки жезлів, ну, на той момент, як там будуть ті домовляння. Тобто це один, наче, із пунктів домовленості більш глобальних, які зараз відбуваються. Тобто, щоб, умовно кажучи, поширилося НАТО на ту територію України, яку ми наразі контролюємо. Ну, так, да, да. Або будемо контролювати на момент, коли там будуть підписання якихось штук. Гаразд. Як це може сприйняти Росія? Такий сценарій. Хотіла б я вам сказати, Мирославе, чи не плювати нам з вами на те, як то буде сприймати Росія. Давайте з високої такої, знаєте, колокольні, срать ми на то хотіли. Бо вони та по факту нас у цьому звинуватили уже. І це, знаєте, принцип такий,
Як? Коли чоловік дружині постійно розповідає, що вона йому зраджує, то вона плюне, піде і зраде, тому що треба ж хоч за щось вигрібати, да? Ну, хоч мати якоїсь, знаєте, типу, звинувачення обосноване, щоб було. Зараз ми, звісно, подивимося, зараз. Знову в мене випадає момент, що ми говоримо знову про перемовний процес. Тобто це можливо і буде сприйнято якось і прийнято у рамках якихось комунікацій. Тому що в мене що тут закохані, що тут двійка кубків, це комунікативні штуки, що тут двійка пентаклей, де хтось на щось кудись міняє. Ну, коротше, типу, ми вам це, а ви нам оце, а ми отут, а ви нам отут. Ну, коротше, оця вся історія. Ще Financial Times повідомляє, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час зустрічей приватних у Штатах минулого тижня обговорював потенційні компромісні питання щодо територіальних поступок. Я би це питання би не ставив, але якби пізніше в Міністерстві закордонних справ спростували цю інформацію про те, що Сибіга вів такі приватні розмови щодо територіальних поступок, то, Саш, давайте, на чиєму боці правда? Чи це дійсно варто сприймати як заміри, скажімо так? Ці питання піднімаються. Тут не зовсім брехня. Правда, ці питання піднімаються, вони мусоляться, всі намагаються знайти помірність. Всі намагаються знайти компроміс. Якийсь. Тобто, давайте так, була заява з приводу «давайте заморозимо війну». Потім іде заява, ні, це фігова ідея, заморожувати війну, від цього виграє Росія. Давайте Україна поступиться. Ні, тут треба обсуждати, чим Україна поступиться, за яких умов, на яких моментах, тому що не всім можна, а тоді що хоче взамін Росія. А були такі заяви, були всякі заяви. Тобто ми ж розуміємо, звідки беруться ці заяви. Поговорили, тут поговорили, викинулося у простір. Обжувалося, прийнято рішення, знову тут поговорили, тобто в мене не випадає, що ми говоримо про 100% про брехню, воно не завіряється на папері, я маю на увазі правосуддя перевернуто, це не остаточне рішення досі, це оце обсмоктування ситуації з усіх боків, як ми можемо зробити, щоб знайти помірність, тобто компромісний варіант. Олаф Шольц зібрався зателефонувати Путіну вперше за 2.5 роки повномасштабної війни. Найбільш ймовірно, це відбудеться в листопаді перед самітом G20. Чи буде ця розмова? Ну і знаєте, тут хочеться спитати, а про що? Про що буде ця розмова? Буде висловлення стурбованості з боку Шольца? Чи що? Ну, якщо людина збирається поговорити. Розмова дійсно може статися по Вищому суду, дійсно може статися. Шольц може йому додзвонитися, давайте так. А для того, щоб передати якоїсь важливої верховної жриці, це якась внутрішня важлива інформація, ситуація, можливо, якісь штуки по військовим, перемовним процесам. Ну, коротше, передати якусь інформацію, обговорити якусь інформацію. І ресурсні варіанти також обговорити з цією інформацією. Да? Типу, що ми там можемо дати, не дати, давай поговорити і так далі. Але от приведе це до абсолютного ніхера. От, бо у нас на результат цього всього випадає десятка мечів. Воно не вийде в комунікацію, двохсторонню не вийде. Це таке, поговорили, а ти, а я, а ми, а негодяй, і, а ти негодяй сам, і до свідос. Ну, але я, знаєте, вкотре переконуюся, що так, як за ці півтора тижні, ну, максимум два, да? Ну, з моменту, до речі, коли Зеленський поїхав в Штати, саме тиснули на Україну щодо закінчення війни на тих чи інших умовах, так не було за увесь період війни. Ну, зверніть увагу, як саме зараз. Тобто, що не день, то якісь максимально чутливі заяви, максимально болючі, що ти вже розумієш, що все-все-все, от місяць-два, все якось буде поступово закінчуватися. Чи добре, чи погано, я не знаю. Я не можу це сказати. Ну так просто складається мені враження. Ну, тиснуть давно. Просто ми зараз бачимо перед виборами у Штатах пік цього тиску.
Тому що всі не розуміють, хто куди і як, і хто буде вибраний, на яких умовах, що куди, чи це буде Харріс, чи це буде Трамп, і куди бігти, яка підтримка. Тут же від Штатів залежимо не тільки ми. Європа повністю зав'язана на США, тут Китай. Ну, коротше, воно там, ну, це велика геополітика, всі сруться, понімаєте, причому під себе. Да. І, до речі, ну це знову ж таки так, власні спостереження, що голу дубку Трампа не треба скидувати з рахунків. Щось мені так, знаєте, здається. А то ті пару відсотків вони ще можуть в інший бік. Так, питаннячко. У Варшаві почали розклеювати плакати із картою бомбосховищ. Також в польській столиці пройдуть навчання щодо оповіщення мешканців про повітряну загрозу. Станеться це 9 листопада. Жовтня, точніше, перепрошую. До чого готуються поляки і при чому тут росіяни? Чи можуть якісь бути, я не знаю, зальоти безпілотників, шахедів? Тобто, що знає Дуда? У них настрої, в принципі, підготовки до ймовірних якихось там дій, не дій, тому що якщо не українсько-російська війна, то всі розуміють, що рано чи пізно вивалиться Китай. Ми вже це питання переглядали. Вони в цілому розуміють, що у них оборонка. Наша війна показала їм, що вони голі босі просто волосі зі своєю оборонкою. Коротше, готуються по чуть-чуть до війни поляки. Да. Це так само, як у нас купують, давайте так, як у нас купують інформацію про те, як влаштовані наші інтернет-системи, там системи сигналізації, і пишуть цілі наукові роботи по тому, як там не були виведені зі строю, ви зрозуміли, якісь об'єкти комунікації на перших днях війни, з-за чого воно пішло інакше. Ну, коротше, оця вся, типу, ми є зараз плацдармом вивчення. На жаль, давайте чесно, але ми живий плацдарм вивчення того, як має працювати, як не має працювати, з перейняттям від нас найкращого досвіду. І фінальне. Воєнний стан та загальна мобілізація в нашій державі до 9 листопада наразі. Чи це буде, власне, все? Чи все-таки буде знову продовжено все це? Обнулять і ще раз продовжать. І так по колу? Ну ні, не по колу. Рано чи пізно то воно та закінчиться. Питання, чим і коли. Але треба розуміти, що навіть якщо завтра підпишуть якусь бумажку, то військовий стан так швидко не знімуть в будь-якому випадку. Доводилося мені вже чути також цю думку, що навіть вибори, до речі, можуть переграти під час воєнного стану. До речі, Саш, що ви про це думаєте? От якось воно так почалося про це обговорення. Хоча ж Конституція прямо забороняє проведення виборів. Так, Конституція забороняє. Там ми буквально вчора дивилися це питання. У мене, у Жені вивалилося дуже цікавий момент, що, скоріше за все, ймовірні якісь добори під час війни. Знаєте, там хтось мандати склав, хтось не склав, якісь народні депутати, місцеві штуки, якась така історія. І ще ймовірна. З приводу виборів глобальних, тут все зав'язано, у мене і розклад мене починається з Верховної жриці, як таємна інформація, да? Типу, ну, і оця вся історія. Тут тупо все зав'язано на тому, чи будуть домовлятися про щось у цьому році, чи воно переповзе собі на 25-й, чи як, чи що. Тому що у нас розділилася елітарна історія, яка володіє інформацією, і тим, які є чутки в кулуарах політичних, на дві частини. Ті, хто стверджують, що як Гордон, грубо кажучи, що я зуб даю, все закінчиться цього року, да. І є ті, які кажуть, зуб даю, закінчиться в 25-му. Але всі вони сходяться в одному, типу, буде якийсь договорняк, грубо кажучи. Тобто ось, ну, це плітки кулуарні. Да, питання, да. Типу, коли, як, чим і так далі. І хтось говорить про те, що та вибори починають готувати вже на зиму, а хтось каже, та вибори починають готувати вже на весну, а третя частина каже, та на вибори осінь. Починають на осінь, тільки не на цю, а на наступну. Ну, типу, що все, на 25-й рік будуть вибори. І ці плітки, вони шаряться, вони крутяться, і не тому, що їх там запустила одна особистість, а тому, що інформатори різні, підслухують одні і ті самі розмови, розуміють одні і ті самі тенденції, вивалюють, як не крути, воно там лізе. Хтось комусь позвонив і сказав, готуйте виборчі бюлетені. Там, а хтось тому позвонив в який-небудь регіон і сказав, ну що, друзі, на весну, щоб у вас було там готове там
оці виборчі скриньки. Да? Вони можуть бути готові не до, я ж кажу, не до великих виборів, а до якихось міських перестановок і доборів, да, якихось місцевих штук. Але ж чутка вже поповзла, що подзвонили на підприємство і сказали, а-та-та, друзі якого-небудь там енергозбут Житомир, готуйте скриньки, понімаєте? Все, і понеслось. От така от історія. Поживемо, побачимо. Дякуємо, Саша. Дякую, друзі, що ви нас сьогодні дивилися. Ви були на ютуб-каналі Мирослав Солонер. З нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш. Ставте вподобайки, підписуйтеся на ютуб-канали до Саші, до мене. Всім всього лише хорошого. Пока.